Надзвичайний стан запровадили в американському штаті Каліфорнія. Там напередодні, у День Незалежності США, стався найпотужніший за останні чверть століття землетрус. В його епіцентрі опинився південний округ Керн і, зокрема, місто Річкрест. Там одразу виникло кілька пожеж і водночас під асфальту почали бити кількаметрові фонтани. Підземні поштовхи пошкодили і газопровід, і водогін. Лише дивом обійшлося без жертв, але є травмовані. Їхню кількість ще уточнюють. Як відомо, Каліфорнія розташована у так званому Тихоокеанському вогняному кільці, а тому у цьому штаті землетруси не дивина. Однак такий потужний, як нині, востаннє там фіксували у 94-му році. Тоді трясло густонаселені райони Лос-Анджелеса, де загинуло 6 десятків людей. Ми були просто завалені дзвінками. Люди повідомляли про пожежі, масово нам дзвонили із магазинів, які були завалені товарами, що попадали з полиць. Ми обходимо всі громади, ми перевіряємо всі можливі витоки газу та прориви води. У нас в окрузі багато дзвінків саме з такими скаргами. У нас утворилася величезна тріщина на хайвеї. На її ліквідацію знадобилося кілька годин. Деякі шосе завалені валунами та уламками гірської породи, і ми над цим ще працюємо.